Шановні українці, від імені уряду та від себе особисто щиро вітаю вас із новорічними святами. Наближається мить, коли ми з приємністю згадуємо пам'ятні події року, що минає, підбиваємо підсумки і, найголовніше, загадуємо нові бажання. Дякую нашим спортсменам, винахідникам, науковцям та підприємцям, митцям, що прославляють Україну і змінюють її на краще. Вклоняюсь перед військовослужбовцями, лікарями, рятувальниками, правоохоронцями, які щодня боронять нас. Шановні українці, нехай 2022 рік принесе мир і достаток, енергію та натхнення для нових починань. З Різдвом Христовим і щасливого Нового року!